Громадський бюджет або бюджет участі – можливість кожного жителя змінити своє місто на краще. Цього року на проекти учасників міська рада виділила 1% від власних надходжень загального фонду ОТГ, а це 743 тисячі гривень. 5 березня відбулося перше у цьому році засідання членів Координаційної ради з питань громадського бюджету. У раді відбулися зміни. Голова Богдан Бондаренко склав повноваження з власної ініціативи. Також із ради вийшов депутат Владислав Йощенко. Отож, учасники засідання привітали нових членів – Олену Гуленко та Олену Свириденко. Головою Координаційної ради обрано Валентину Крагель. На засіданні обговорювали питання інформаційної кампанії громадського бюджету. Дійшли висновку, що людям потрібно пояснити предметно, як саме писати проекти. Отож, 22 березня о 17:30 усі бажаючі запрошуються на громадські слухання у Центрі дитячої та юнацької творчості.